засядять усю землю. Це заради продовольчої безпеки, кажуть аграрії Дніпропетровської області. Вони вже готові до посівної кампанії і стануть до роботи, тільки не дозволить погода. Зазначають, насіння і добрива є, техніка налаштована, тож щойно потеплішає, вийдуть у поле. Цьогоріч українці сподіваються на гарний врожай, бо й без того родючі чорноземи наразі щедро удобрюють знищені російські окупанти. Деталі в наступному сюжеті. Завдання фермерів – подбати про майбутній врожай. Тож зараз у сільгоспгосподарствах Дніпропетровщини готуються до посівної кампанії. Аграрії мають насінневий матеріал, добрива. Зараз в регіоні працюють над забезпеченням деяких виробників паливно-мастильними матеріалами. Тож робота в полях закипить, лишень дозволить температура. Практично повністю підживили азимину. В цілому ситуація з азиминою непогана. В основному азимина навіть пізніх сроків посівів знаходиться в задовільному і доброму стані. Синоптики підтверджують, агрометеорологічні умови кінця 2021-го, початку 2022-го років були сприятливими для озимих культур. Вони відчули подих весни на 3 тижні раніше, ніж зазвичай. Однак похолодання в першій декаді березня призвело до промерзання ґрунту, подекуди до 10 сантиметрів. Але минулося без негативних наслідків. Бракувало й опадів, на які так чекають фермери. Проте прогнози оптимістичні. Мінімальна температура на глибині вузла кушіння не перевищила критичні значення. Результати відрощення озимих культур станом на 20 лютого показали, що загибелі рослин не спостерігається. Відновлення вегетації озимих культур до цього часу не спостерігалось. Тобто це похолодання не було негативних наслідків від цього похолодання на стан озимих культур. Зараз температурні показники не дозволяють фермерам розпочати посівну. Весна, скоріше за все, буде пізня. Але щойно ґрунт прогріється до +5, сільгосптехніка вийде в поля. Орієнтовно наприкінці березня. Роботи триватимуть до початку літа. Фермери акцентують, здебільшого господарства готові до посівної. А невеликі проблеми зараз вирішують в Мінагрополітиці за рахунок кредитів. Кожен фермер – це бандерівець, по суті, розумієте? Тому всі патріоти нашої держави, всі роблять все для того, щоб наша армія була непереможна. Тільки погода дасться, всі будуть у степу і всі засіяні. Повірте, кожен сантиметр землі в Дніпропетровській області буде засіяний. Спершу аграрії сіятимуть горох, овес та ярий ячмінь, потім – соняшник, кукурудзу, гречку, просо та сорго. Загалом техніка працюватиме на понад 1 мільйоні гектарів. Аграрії кажуть, очікують гарний врожай. Альона Вітрова, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».